Тячівському районі від села Угля до села Велика Угелька триває ремонт дороги. Покриття тут не оновлювали вже давно. Проводиться із бюджету регіонального розвитку. Ну, основна частина і деяка частина із нашого місцевого бюджету, бюджету Углянської сільської ради. Загальна протяжність дороги, яку ремонтують, 2 кілометри. Місцеві на ремонт очікують вже не перший день. Вкрита вона була суцільними ямами та вибоїнами. Зараз ситуація покращиться. Давно там не проводилися ремонти, такі якби ремонти, навіть як зараз кажуть, ямкові ремонти. Хоча взагалі-то технічного поняття такого, як ямковий ремонт, не було. Цей відрізок мешканці села намагалися час від часу ремонтувати самостійно, підсипаючи гравієм. Адже з відповідних служб на жахливий стан дороги уваги ніхто не звертав. Своїми силами в основному заходилися. Давненько того не було, а зараз вже, вроді би, все нормально. Має бути ще на Малу Угольку. Один проєкт у нас теж документація виготовлена на кілометр. Я думаю, що після цього участка будуть переходити туди. Тож найближчим часом на один зруйнований шлях в області стане менше.